Amen. Хлопця, а ви, до речі, він у нас брав м'яч ігровий. Де він? Подивіться, будь ласочка. О. Наш Royal Cup, да, на, это наш. Это ж Royal Cup. А это ж у нас був этот коммерческий турнір на позапрошлом. Якщо що, підходьте до мене, я скажу, скільки часу. Дімчик, еще три матча без этого. Ну, короче, четыре всего. Всім вітання, друзі. Запрошуємо до перегляду матч між колективами Стоянка та Легіон в рамках дивізіону Челендж Стріт Футбол Челендж Київ. Друзі, Стоянка виступає в темно-сірих кольорах. Легіон виступає в жовтих. Так, це що у нас? Це у нас фол, пан Сергій. Це фол. У нас це фол для колективу Легіон. Перший фол в сьогоднішньому матчі в цілому, да, от я тільки під'єднався і одразу почали команди фолити. Що це відбувається? Ось. Стоянка, цей колектив ми вже з вами коментували, ми вже дивились, знаємо, що це таке. Невдалий старт сезону у них видався, але вони класно. Ого, але вони класно пободались, да, скажімо так, пободались зі своїми суперниками, да, хоч і неприємненько, але пободались класно. Да. Перший свій матч вони з колективом Білюк зіграли 1-1, а потім програли колективу СД, котрий зараз іде на першому місці. Так. Тому будемо дивитися. Легіон також, до речі, не дуже класний старт. Як я вже казав сьогодні і зазначав трошки раніше, вони програли минулому вікенді, програли колективу Тріум з рахунком 1-2. Ну, я так розумію, що там у нас була дуже класна і пекельна боротьба. Ну, думаю, сьогодні ці всі моменти. Так, ребята, контролюй. Я думаю, ці всі моменти і ці всі штуки, які трапились, да, з командами Стоянка та Легіон, вони сьогодні хочуть, ну, ось по-любому це все вирішити, да, і трошки своє турнірне становище поліпшити. Давайте, друзі, перейдемо до складів команд. Щось я так затягнув з привітанням. Бачу ваші коментарі, що тут і Аміна з Юрієм поспілкувалися стосовно колективу «Імперіал». Здорово! Сам робить!
Так, тут небезпечно від Легіону, пробував по воротах Тимур Циганок, але голкіпер колективу Стоєнка Віктор Вовк, він на стражі. Да, поспілкувались, бачу, Юрій Васильченко і Аміна. Дякую, дякую дуже сильно, що ви так активнічаєте тут у нас в чатику. І Ліана Таран пише, що, да, якраз, що Легіон до перемоги. Ну, дійсно, є, думаю, в числі цих 12 людей, хто дивиться на нашу трансляцію, у нас є підтримка як у Легіона, так і у колективу Стоєнка. 18 подобаючих у нас також є. Тому давайте доб'ємо до 20-ки сьогодні і будемо ще рухатись далі, там до 35, до 30. Це ж дуже важливо для нас, а мені взагалі це щастя додає. Я дуже радію, коли бачу плюсик по вподобайчикам. По складам команд. Стоєнка, номінальні господарі, перший номер Віктор Вовк. 18-й Іванов, Микола Іванов, 5-й Євгеній Биченко, 22-й Тимур Глотов, 27-й Тарас Данильчук. Четвертий номер – Олександр Дорош, 9-й – Борис Лук'яненко, 23-й номер – Павло Мельник, 16-й – Андрій Філоненко, 18-й – Ілля Якимов. Ну, ось зараз намагався п'ятою пробувати по воротах, 27-й номер колективу Стоєнка. Тарас Данильчук. Ой-ой, перехоплення яке зараз, ай, не доходить. Відпрацьовує класно і якісно зараз Андрій Мірцхулава. До речі, 29-й номер Андрій Мірцхулава і 20-й Максим Богданов. Ось такий склад. Ось такий склад сьогодні для колективу футбольного колективу Стоєнка. Ще одна спроба, пробував. Хто там, я так розумію, Вдієнко чи хто? Так, м'яч там. Чи є? Не побачив, вибачте, друзі. Ні, м'яч ще є у нас на полі, супер. Так. Легіон, друзі. Що тут у нас по Легіону? Ох, як небезпечно. Ну, Стоєнка також вміє огризатися. Під четвертим номером грає Андрій Антоненко. 12-й Роман Бірюков. 7-й Ігор Гергель. 18-й Олександр Дідковський. Без номеру грає Денис Лєщенко. 16-й Павло Овдієнко. 10-й Владислав Таран. 15-й Тимур Циганок. І 25-й Антон Чвірук. Тут збили. Збили зараз Романа Бірюкова. Мені вже подобається цей голкіпер. Якось в перших турах він не відкрився. Хлопці, а підкажіть, будь ласка, на воротах прізвище? Ну, хоча б ім'я. Денис. Ага, Лєщенко. О. Все, ось таким методом тика ми з вами уточнили, хто у нас на воротах. Денис Лєщенко, саме він. Так, також Юрій Кравченко тут є у нас в коментарях. Легіон вперед. До речі, дякую за вподобайку, вже 19 у нас їх є. Да, і тут підтримка Легіона є. І це вже добре. Можливо, є і підтримка колективу Стоєнка. Зараз Лєщенко класно на перехопленні. Прочитав цей епізод. Так, подача не точно, Легіон в атаці. Ще Олександр Савсюк також пише Легіон до перемоги, друзі. І 20-та вподобаєчка, і я це бачив. О! Дякую вам, друзі, за ці емоції, за вподобаєчки. Да? Буду вам відплачувати тим самим, щоб ви також могли отримати емоції. А тут тим часом у Стоєнки є дуже, був точніше момент. І пішов Легіон в атаку. І повз ворота.
повз ворота. Ну, намагався і Дідковський Олександр, і Бірюков Роман хоч якось зараз задати удар по воротах акцентованого у останнього. Це не вийшло. Будь ласочка, що там, вийшов за межі? Вибачте. І Паші, треба крикнути, щоб він забрав одразу той м'яч. О, ну нарешті. 22 вподобайки у нас є на нашій трансляції. Що ви робите, друзі? Дякую вам дуже. Це дуже приємно. Ну, нарешті хоч фани Стоянки, да, почали активізуватись в чатику. От бачимо, користувач креатив Стоянка вперед. Ну, ось потрошки давайте хоч розкачегаримось з вами сьогодні тут на трансляції і поділимось, хто за кого боліває. Ну, поки що легіона болівальників побільше буде. Тим часом на полі у нас після знову атаки від Стоянки Лещенка скидання. Гергель тримає м'яч. Ну, дуже небезпечно зараз. Розряджає ситуацію сюди. Ну, тут зовсім не в позиції був Чвірук. І треба повернутися або відпрацювати зараз в захисті. Але правильно підказують зараз партнер по команді, що давай краще на своїй половині поля. Подивіться, як зараз якісно її налякав свого опонента. Циганок. Гергель через назад. Лещенко. А треба зараз не апелювати арбітру, точніше до арбітра, а повертатись додому, і Циганок отримає жовту картку. Там записав, дякую дуже, друзі. І на 12-й хвилині Циганок отримає жовту картку. Ну, тут заблокування чисто. Перед тим там гравці зіграли чистенько. І знову Циганок незадоволений. Да, до речі, не дивлячись на те, що да, така запальна пекельна у нас гра проходить, всього один фол у нас на нашому табло в стані легіону. І нагадаю, що у нас рахунок та 0-0, ніхто не відкриває його. Залишилось 7 хвилин, якщо ви про це. Ох, далеке закидання. Вовк повинен цей м'яч забирати. Одразу на своїх партнерів по команді. Ах, не проходить далі. Треба вже віддавати зараз Миколі цю передачу. Брежненько дуже потрібно. Ну і буде м'яч нарешті. Забиває Євген Биченко. Ну а Іванов Микола віддає, я так розумію, гольову передачу. Да. Все вірно. На 14-й хвилині. І, друзі, рахунок відкрито. Стоянка виходить вперед. Ага. Зараз я Паші напишу. Напиши, да.
Зараз. Так, друзі, у нас тайм-аут за, ну, по факту, 5 хвилин до кінця. Зараз Паша прийде. У тебе є твоя? Я твою не трону, не волнуй. Так, зараз Паша принесе дві манічки. Чи не дасть? О, несе салатовий, слышиш? Паша, Паша. Так, друзі, повертаємось на поле, повертаємось протистояння колективу Стоянка та Легіон. Як я вже казав раніше, у нас менше 5 хвилин залишається до кінця. І поки що Стоянка виглядає трошки якось позбиті. Да? Вони якось більш якісно апелюють своїм часом на полі і часом з м'ячем. Класна зараз передача, точніше не передача, а постріл від 29-го номера колективу. Стоянка, Мірцхулава Андрія. Мірцхулава, класна, але тут на підборі Бірюков. Ще далі. Все, що зміг зробити Сашко Дідковський, це тільки... Ні, Таран, вибачте, Владислав Таран. Це трошки вже пливу, друзі. П'ятий матч поспіль. Я вибачаюсь. Так, по коментарям у нас все так само. По вподобайчкам 22, 14 людей нас дивляться. Дякую всім, хто залишається з нами, друзі. В цілому ми сьогодні спостерігаємо. Жорстко, дуже жорстко зараз. І це буде жовта картка, скоріш за всього, для колективу Стоянка. Так, ну там потрібно справедливе рішення. Так, що там вирішили? Ну, вирішили, що Вовк робить зараз сейв. Час на трансляції ми не зупиняли, але зупиняли його на полі. Тут 2,5 хвилини. В принципі, ми... Все нормально. Скажи, будь ласка, пан Сергій, там щось фол поставив, жовті ніяке не було. Ні, все. Тоді, да, по фолах у нас ситуація 1-1, що у Стоянки, що у колективу Легіон. Да, ну, груба гра була, тому зафіксував Сергій Федорченко саме цей фол. Пробуває по воротах Данильчук, знову м'яч у нього. Класно заряджає по флангу свого партнера по команді, але у Бориса Лук'яненка прострільна передача ну зовсім не виходить. Залишилось півтори хвилини, друзі. Півтори хвилинки, да. За ним.
Півтори хвилинки залишилось. Так, Мирсхолава. Далі віддає цю передачу. Партнера по команді. Да, і Легіон, дивіться, активно зараз пресингує своїх опонентів. Лещенко. Дальне закидання сюди, ну просто в нікуди. Просто в нікуди. Друзі, а ми... Що, ми ще і по графіку йдемо? Чи не йдемо? Так, 13:40 ми повинні були почати цю гру. А, ну в цілому на 10 хвилин у нас затримочка невеличка, да? Ну це добре. Ох, Легіон, це ж таки м'яч виборюють зараз циганок. Тимур з м'ячем, ну далі прийти не вийшло. Хорошо, Даречка, хорошо, хорошо. Небезпечно. Так, друзі, у нас 30 секунд до кінця. Циганок. Є Гергель. Циганок сам. Тільки зараз на Гергеля видає цю передачу. Гергель. Час впливає. Треба пробити по воротах. Дальній постріл від Бірюкова. І на цьому, друзі, все. 1-0. Так закінчився перший тайм між колективом Стоєнка та Легіон. Дві хвилини відпочиваємо і повертаємось на поле. Комментатор хотел очень сильно. А что с прической? Где красота? Пацаны, на кутовых. На кутовых полустадиому по-любому один має бути метр від лінії. Один має бути чуть ширше, один в центрі і один прямо далі. Все, щоб ви не бігали ось так, тому що тут відкриваєте, ви бігаєте, бігаєте. Має бути ось так ось залишили. Один біля брови, один біля лінії, там воротар керує. Один ширше, один поміж ними, ось тут, щоб центр тримати. І один далі, все. Що? Ні, це наше зачинення. Це ми обороняємо, це як ми обороняємо. Щоб ви не бігали ось так, ніхто не знає, куди біжати. Маєте один у тут лінії, бо воротар керує, один трошки ширше, щоб от сюди не пройшли ця передача, один просто стоїть. Не з гравцем, а просто зону тримаєте. Один поміж ними і один далі. Все. Спасибо. Секунду, Джулес!
Да, Илья, выжимай, выжимай, метай. Да, здорово. Я. Браво, вот, браво, Подскакуй шире, быстрейше. На линию мяч. Ищи, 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 давай, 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 давай. Подскакуй нище Паша сейчас. Так, друзі, розпочався у нас другий тайм між колективами Стоянка та Легіон. Ви нічого не пропустили по факту. Вибачте за таку, за такі довгі три хвилини мовчання. Треба трошки було видохнути. Зараз ми поставимо для вас таймер. Якраз у нас ось така цифра на табло. І можемо вже максимально дивитись. До речі, по погоді, можливо, хтось питає, трошки прохолодненько сидіти на полі, та, начебто в джинсах, футболці, але такий вітерець вже осінній, та, і потрошки будемо вже прокидатись вранці, і буде дощик, і буде листячко падати. Але тільки не зараз. Зараз у нас пекельна боротьба між колективами Стоянка та Легіон. Визначалась у нас забитим м'ячем одна людина Євгеній Биченко. Він на 14-й хвилині з передачі Миколи Іванова зробив свято для своїх болівальників та для своєї команди. Ще у нас, якщо так думками поділитись, у нас ще тут два матчі залишилось, три матчі залишилось. Це білгородці з'їдуться в наступному матчі проти колективу СД. Це Бруклін, дуже сильний Бруклін, зійдеться з колективом третього тайму, да, а ці команди йдуть без поразок в своєму дивізіоні. І наступним матчем, як така вішенка на торті, у нас буде матч між колективами Джокер та МФК Депс Антона Лашока. Тому ще три матчі, три години як мінімум, да? Ну давайте чотири години як мінімум, у нас буде тут пекельного футболу на нашому другому
полі. 23 вподобайки у нас є. Дякую, друзі, всім, хто залишається зі мною, да, і не перемикається. Дуже приємно з вами тут посидіти, поговорити. Якщо хтось хоче поспілкуватися, можете пописати коментарі. Буду радий вам відповісти. Поки що Легіон на половині поля суперника намагається розіграти вже вкотре свій аут і вкотре Стоєнка відбивається. Не дуже вдалий розіграш, вихід 2 в 1 зараз. Ну що, чи зможе Лещенко врятувати свою команду? Він не зміг і забиває. Дев'ятка колективу Стоєнка забиває Борис Лук'яненко з якраз таки передачі 29-го номера Андрія Міцхолави. Ну і це все відбулося на 26-й хвилині, друзі. Виходить Стоєнка вперед, ще поліпше, ну як виходить, вона і так була попереду, поліпше просто своє становище, тут же якраз для Стоєнки перший фол командний в другому таймі. Таран. Да, не треба поспішати, я дуже згоден зараз з лави запасних колективу Легіон. Ергель. Ще один фол. Другий для Стоєнки буквально за одну хвилину. Дальній постріл. Хтось там з колективу. Ого. Серьож, а подай, будь ласка, мені вітер вирвав. Дякую. Да. Ось я тільки що казав про вітерець, мені вітер прям видрав всі протоколи, друзі, вибачте. Дальня прострільна від Мірцхолави. Приймається м'яч і... Ні, все ж таки Лук'яненка. Так, а що там у нас, що відбувається? Биченко, далі. Класно на Биченка, ну тут же треба, мені здається, передивлятись і... Вар, можна, вар! Та нема питань.
Так, друзі, ми повернулись. Затягнувся у нас перегляд ВАРу. Вибачте за цю мовчазливість. У нас фол. Зараховано фол для колективу Стоянка третій. Зараз подивимось, чи зможе Вовк реалізувати цей шестиметровий. Зможе. 2-1. Серьож, я так розумію, один фол на пенальті, все. Забуває. А, господи. Ну все, я вже поплив. Да, вибачте, друзі. Я вже поплив. Вовк забуває за Стоянку 3-0. Рахунок стає, я вибачаюсь. Я трошки щось вже. Що ж зі мною відбувається? Ну нічого, відпочинемо після цієї гри і будемо вже зі спокійною душею дивитися наступні матчі. Так от, друзі. Часу залишилось 10 хвилин рівно. Так, Стоянка в атаці, друзі. Дотепер дальній постріл. Дуже влучний постріл зараз від 23-го номеру. Павло Мельник робить рахунок 4-0. Так, ну і на 31-й хвилині ще один м'яч забиває. Ну, друзі, два у Стоянки, один у вас. Як не може бути? Ну, там один. Два у Стоянки. Стоянка продовжує контролювати взагалі все, що є на полі. Класний коментар написала Ліана Таран. Легіону, мабуть, дуже щастить у коханні. Ну. Що? Часу залишилось 8,5 хвилин. Да, ну, думаю, якщо кохані люди, да, дивляться за коханими, як вони грають в футбол, то точно пощастило. Я прям впевнений на всі 100%. Мельник віддає далі. Класний дальній постріл від Биченко, але це тільки кутовий для нього. Хоча і не так-то й погано, тому що удар там зовсім в нього не виходив. Уф, дальній постріл від Іванови. Микола. Якимов. Через назад грає Мельник. Вовк. Іванов. Іванов. Ну щось там забарився трошки Микола. І ще один фол для колективу Легіон. 2-2 за фолами у нас, друзі. Ну, який ми будемо зараз виконувати цей стандарт?
дуже незграбно зараз перехоплення від Легіону і починається їх контратака, але дуже швидко повертаються. Мельник відбирається м'яч, Іванов. Микола не пройшов свого візаві. Ще один фол для Стоєнка. Третій, друзі. І тайм-аут. Бере колектив Легіону. М'яч їхній. І тоді хвилинку відпочинемо, друзі. Повертаємось до гри. Повертаємось дуже швидко. Зараз розіграли. За гру руку Стоєнки. Немає фолу, пенальті ж били. Зараз уточнимо. Пане Олександр, зараз уточнимо. Сереж, скажи, будь ласка, там було пенальті за гру рукою, правильно? Фол. Все, тоді ось так буде. 4. То я той не поставив тоді. Ось так. Хлопці, Стоєнка. Стоєнка, хлопці. Тимур. Тимур. Якщо що, у вас 4 фоли. 4, тому що я не поставив фол рукою. Щоб ви знали просто. У вас 4 фоли. П'ятий. Все. П'ятий, да. Я просто не поставив за пенальті рукою. Дякую. Ні, Сашко, це правильно. Я дуже правильно відношусь до якоїсь критики або до якихось уточнень. Бачите, ось я тут трошки провтикав, не поставив фол Стоєнці за гру рукою. Да? От просто задивився, да? І не поставив. Зараз це все уточнили, поставили. Таким чином зараз у Стоєнки вже 5 фолів назбиралось. Ну чого, Сашко, тут не можу з тобою, не можу... Ой-ой-ой, зараз не доганяє цей м'яч Данильчук. Я не хочу з тобою погоджуватись, тому що перші 3 матчі, які були у нас, ось, да, я зараз ще раз продублюю, Favbet Team грала з колективом Belux. 4-2 був рахунок в першому таймі. 6-4 по факту Belux. Ох, Стоєнка забиває ще один м'яч. І... Цей м'яч дуже красивий. П'ятий номер, 5-0 і 9-й номер забуває. Борис Лук'яненко оформлює дубль в рота колективу Легіон. Неприємно. Ось, а якщо продовжувати цейво. Далі у нас грали White Boys і практика. 3-0 після першого тайму було, 3-0. По факту 4-3 практика White Boys обіграла. Як і було 3-0, наприклад, 2-0, точніше, в матчі Тріумф та Варіанси. Після першого тайму 2-0 вів Тріумф, і потім 3-3 Варіанс відкамбекали і врятували себе від поразки.
Так, у нас 24 вподобайки є. Я дякую всім, хто залишається з нами на трансляції, дивиться. Тут ще одна спроба Лук'яненка. Лещенко якось так не впевнено, але залишається з м'ячем. Можна пробити, що він і робить. І Тимур Вовк. Віктор Вовк, вибачте, він робить цей сейф. Да, щось я поплив трошки на цей матч, але треба відпочити. Зовсім маленько відпочити. Тут Гергель, ще одна спроба у нього. Протикає цей м'яч кудись туди, в бік воріт. Вовк далеко сюди на Лук'яненка, не проходиться. 2.5 хвилини залишається у нас до кінця. Гергель. Ну, треба хоч якось зараз, хоча б гол престижу забивати. Гергель. Через назад. Дідковський. Дідковський до кінця буде боротися і набирає хід зараз. Лук'яненко. Ще раз його збили. Лещенко, м'яч. Треба грати до свистку. І головне зараз стоянці не сфолити. Вовк спокійно м'яч забирає. І жовта картка для 9-го номеру колективу Стоянка. На 39-й хвилині він її отримує. Нагадаю, що у Стоянки 5 фолів. Грати 1.5 хвилинки у нас залишається. Лещенко м'яч цей забирає. Занадто сильно для Владислава Тарана. Треба повертати. Стоянка знову в атаці. Далі Мірцхлава. Пропускає Глотов, пробуває Лук'яненко і забиває 6-й м'яч і 3-й для себе на сьогодні. Да, не все так сладко сьогодні для колективу «Легіон». На жаль, вони, ну, можна констатувати як факт, що вони поступаються своїм опонентам з... Ой-ой-ой, рятується зараз рамка воріт від 7-го м'яча. Лещенко часто впливає, да, треба віддати цю передачу низом. Циганок до кінця, ну і Вовк якось так необачливо. Залишилось 30 секунд, друзі. Пацани, 30 секунд! Треба віддати, ніяк не виходить. Бученко залишається на м'ячі. Бученко, ні. Сядь, Уже, сядь! Не хвали! Бля, ну як можна так давати паси, бля? Самі ошибаються, все. Центр є, пустріше. Циганок на перехопленні. Ну тут вже час спливає, і спливає він дуже швидко. І на цьому, друзі, все. Фінальний рахунок 6-0. Колектив Стоянка перемагає своїх опонентів з Легіону. Ось. А для вас цей матч коментував Євген Лавренов. Друзі, бережіть себе і любіть футбол.